За Олімпіадою в Сочі ледь не загубилася інша надзвичайно важлива подія для світового спорту і українського зокрема. Рекорд легендарного Сергія Бубки у стрибка жердиною впав. І сталося це на домашньому турнірі «Зірки жердини» в Донецьку на очах самого Сергія Назаровича. 21 рік спортсмени усього світу намагалися перевершити Сергія Бубку у секторі для стрибків з жердиною в приміщенні. Висота 6 метрів і 15 сантиметрів була зачарована для усіх. Та навіть 6 метрів рідко хто долав. Найбільш зосереджений на турнірі – Рено Лавеліньє. Він бере 6.01 і заявляє про намір побити рекорд. Планку встановлюють на висоті 6.16, це всього на сантиметр вище. Це просто фантастика. Після того, як я взяв 6.01, я поміняв жердину. Я ніколи раніше її не використовував. Я дуже хотів побити рекорд. Серед тих, хто не сумнівався в успіху француза, був і Сергій Бубка. Для себе я, в общем-то, думав о том, що это возможно сделать, и считал, что Рено это достойный преемник. В этом году Рено прыгнул 6.4-6.8. То это уже говорит о том, что это совершенно другой уровень высоты. Поэтому он к этому подходил. Рено Лавеліньє попросив підняти планку ще на 5 сантиметрів, але через травму п'яти стрибнути не вийшло. Попереду у француза нова ціль – рекорд Сергія Бубки «Просто неба». У липні буде 20 років, як українець стрибнув на 6.14. Андрій Ковальський, «Факти ICTV».